Дякую. Я просто хотів би сказати, що немає ніякого Мінського протоколу. Те, про що ми говоримо, є перелік заходів на виконання мінських домовленостей, які були досягнуті в рамках нормандського формату. Це перше. По-друге, в пункті 6 цього плану заходів на виконання домовленості в рамках мінського формату записано, що сторони беруть на себе, невідомо які сторони, це вже інше питання, зобов'язання здійснити обмін, підкреслюю, заручників та осіб, які незаконно утримуються за принципом «всіх на всіх». Кінець цитати. От тепер давайте з цього і виходити, і думати, а чи звільнення Надії Савченко відбулося у відповідності з цим документом, чи, можливо, були якісь інші впливові фактори, які зробили це можливим. Ну от почніть ви, дайте, і Катерина, Катерина, верніть мікрофон, пожалуйста, вашому гостю. Ваша версія відповіді на ваш же вопрос. Я думаю, що мінські домовленості склали певний фон. Тобто вони, зробили певний формат, в рамках якого відбулося те, що відбулося. Але були задіяні дуже багато важелів, як на двосторонньому рівні, так і в рамках міжнародних організацій. Були задіяні механізми санкційні, інші, і оце привело до цього результату. Ці самі механізми повинні бути задіяні так само і для звільнення інших людей, які перебувають в полоні.